Опалення за розкладом. Прем'єр пообіцяв тепло. Землетрус, цунамі, вулкан. На Сулавесі почалося масштабне виверження. І другий пам'ятник Анні Ярославні встановили у Франції. Останні новини та актуальні теми дня оглядаємо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, українське військо минулої доби зазнало втрату у боях на Сході. Один наш військовий загинув, двох було поранено, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Російські окупанти здійснили 34 обстріли, били по всій лінії розмежування. Найгарячіше було на Луганщині та в Приазов'ї. 8 разів бойовики застосували міномети, зокрема 120-міліметрові. Сьогодні вночі ворог влаштував мінометний обстріл Кримського, це на Луганщині. Ну, а на приморській ділянці з великокаліберних мінометів та стрілецької зброї атакував оборонців Водяного. Наші військовослужбовці понад 20 разів вели адекватний вогонь у відповідь, не порушуючи Мінських угод. За даними розвідки об'єднаних сил, протягом минулої доби трьох бойовиків російських окупаційних військ знищено, ще трьох поранено. Негайно розмінувати населені пункти і пункти пропуску уздовж лінії розмежування закликали в ОБСЄ. На необхідності убезпечити території наголосив представник спостережної місії у тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Українська сторона поінформувала, що активно над цим працює і що з 2014 року фахівці розмінували вже 29 тисяч гектарів території на Донбасі, знешкодивши 420 тисяч вибухонебезпечних предметів. Натомість бойовики проблемою мін не переймаються. Нагадаю, що днями в окупованій Горлівці на російській міні підірвалися діти. Троє з них загинули, двох поранено. Українські діти підірвалися на американській міні. Про таку заяву одного з російських представників у тристоронній контактній групі в Мінську повідомила у Фейсбук за результатами чергового раунду перемовин Ірина Геращенко. Вона також зазначила, що росіяни та їхні ставленики на Донбасі не допускають місію ОБСЄ та українських правоохоронців до місця загибелі дітей у Горлівці. За словами української представниці, немає поступу і в питанні обміну заручників. Своїх забирати росіяни не хочуть, а бойовики вимагають передати їм кілька сотень злочинців, при цьому не надаючи списків українських бранців. До того ж, кремлівські маріонетки і далі готуються до псевдовиборів, попри обурення ОБСЄ та України. Українське військо отримало 16 танків та 5 БТРів виробництва державного концерну «Укроборонпром». Про це Петро Порошенко повідомив у Фейсбук. Танки Т-80 та Т-64 повністю відновлені на Харківському бронетанковому заводі. А 5 нових бронетранспортерів – це робота конструкторського бюро імені Морозова. Також «Укроборонпром» продемонстрував новітні зразки озброєння, реактивну систему залпового вогню «Верба», ракетний комплекс «Сапсан» та БТР-4МВ-1, створений з урахуванням стандартів НАТО. Президент подав до Верховної Ради проєкт щодо подовження дії закону про особливий статус Донбасу. Сьогодні він був зареєстрований у парламенті. Ухвалення цього документа необхідне, аби зберегти та посилити міжнародні санкції проти Росії як країни-агресора, а також створити необхідні умови для розгортання на окупованих територіях миротворчої місії ООН. До інших новин. Опалювальний сезон в Україні почнеться 15 жовтня. Про це на сьогоднішньому засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр. Разом із тим, як зазначив Володимир Гройсман, місцевій владі варто зважати не на календарні дати, а на реальну температуру. Тому адміністрації на місцях мають самі вирішувати, коли вмикати тепло. Треба дивитись на термометр і розуміти, що для людей дуже важливо вчасно отримати в своїх оселях гарячу воду, тепло, і відповідно це все має бути подано максимально оперативно. Я вважаю, що фінансові ресурси, які були направлені в цьому році на підготовку до осінньо-зимового періоду, будівництво нових котелень, теплотрас, індивідуальних теплових пунктів або інших заходів, дають можливість достатньо якісно підготуватись для того, щоб люди не відчули жодних дискомфортів.
Заробітна платня вчителів не зменшуватиметься, їхні надбавки залишаться у повному обсязі. Про це вже після засідання уряду заявила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Нагадаю, нещодавно в деяких ЗМІ з'явилася інформація про те, що грошей на виплату надбавок освітянам не вистачає. У багатьох містах працівників відправляли у відпустки за власні кошти, а в Києві вирішили урізати доплату за престижність, яка раніше становила 20%. Профспілки заявили, що готові скористатися своїм законним правом на страйк, проте урядовці пообіцяли, що найближчим часом все заборговане виплатять. Якщо є ситуація в якійсь окремій громаді, що у них дуже низька дохідність, і вони не можуть виконати своїх зобов'язань перед педагогічними працівниками, то в цьому випадку обласна державна адміністрація повинна зробити перерозподіл або надати своїх коштів, а такі кошти і такі можливості в обласних державних адміністрацій є, щоб вирішити питання заробітної плати про вчителя. МЗС України завтра передасть Угорщині ноту, в якій поінформує про те, що угорський консул, котрий роздавав паспорти у Береговому, повинен покинути Україну. Про це заявив очільник українського зовнішньополітичного відомства Павло Клімкін. За його словами, Київ пропонуватиме Будапешту консультації щодо подальшого дотримання Віденської конвенції про консульські зносини. Глава української дипломатії також зазначив, під час останньої зустрічі з угорським колегою Петером Сія, тому було викладено юридичні та політичні аргументи стосовно цієї ситуації, однак угорський міністр очікувано з ними не погодився. З цим консулем ми все вже вирішили. До побачення. Саме ми маємо перехопити ініціативу на Закарпатті. Якщо у нас завжди буде домінувати в Закарпатті контрабанда і те, що українці будуть виїжджати на заробітки, ми ніколи не зробимо Закарпаття регіоном, який заслуговує на те, щоб бути одним з хабів і в Центральній Європі, і в Європі. Мадрид попередив Барселону про те, що не погодиться на жодні ультиматуми про незалежність Каталонії. З такою заявою виступила речниця іспанського уряду Ізабель Села. А зокрема, зазначила, Мадрид може допустити самоврядування, автономії, втім, самовизначення у жодному разі. Нагадаю, напередодні прем'єр-міністр Каталонії Кім Торра пригрозив главі іспанського уряду Педро Санчесу втратою підтримки з боку Каталонії, якщо той протягом місяця не запропонує механізм самовизначення. День єдності відзначають сьогодні у Німеччині. 28 років тому, 3 жовтня 90-го, колишня Німецька Демократична Республіка увійшла до складу Федеративної Республіки Німеччини. Таким чином, німецькі землі об'єдналися після понад півсторічного розділення залізною завісою. Злука Німеччини стала епохальною подією не лише для самої країни, але й для Європи та світу, адже для багатьох падіння Берлінського муру символізує закінчення Холодної війни. Тож відзначають дату німці з розмахом. В Україні офіційний вихідний, на вечір заплановано масові народні гуляння та концерти. І нагадаю, після Другої світової територія Німеччини була розділена між США, Великою Британією, Францією та СРСР на 4 зони окупації. І згодом західні держави об'єднали свої зони у Федеративну Республіку Німеччину, Радянський Союз натомість створив Німецьку Демократичну Республіку. Воз'єднанню Німеччини значною мірою посприяла загальна криза соцтабору, зокрема, гостра криза в СРСР наприкінці 80-х років минулого століття. Ну, а поки німці святкують річницю падіння муру, нова холодна війна щодня стає дедалі реальнішою. Агресивна поведінка Росії та порушення нею чинних угод, укладених у період закінчення холодної війни, усе частіше провокує засудження та жорсткі заяви з боку цивілізованого світу. США пригрозили РФ знищити заборонені крилаті ракети ще до першого їх застосування. Із відповідною заявою виступила постійний представник Сполучених Штатів у НАТО Кей Бейлі Гатчинсон. Вашингтон вважає, що Москва розробляє крилаті ракети наземного базування попри російсько-американський договір 1987 року про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Відтак, якщо РФ і далі порушуватиме положення угоди, США будуть змушені вжити радикальних заходів, зазначила Гатчинсон. Москва натомість усі звинувачення Вашингтону уперто відкидає.
Конверти з сильною отрутою надіслали невідомі президентові Сполучених Штатів. Про інцидент повідомила газета «Вашингтон-Пост». Відправили небезпечного листа із території США. Щоправда, до адресата конверт, що містив рицин, так і не дійшов. На пошті його кваліфікували як підозрілий та віддали ФБР на перевірку. Схожу кореспонденцію отримав і Пентагон. Туди прибули два конверти з рицином. На думку представників органів безпеки, обидва інциденти можуть бути пов'язані. Чергове лихо на індонезійському острові Сулавесі. Після руйнівного землетрусу та цунамі там почав вивергатися вулкан Солутан. Над вогняною горою здійнявся 6-кілометровий стовп попелу. Влада провінції поки що не оголосила евакуацію, втім підвищила рівень небезпеки у прилеглих до вулкана районах. Острівна провінція Сулавесі ще не оговталася від цунамі, яка накрила узбережжя острова 29 вересня. Стихія забрала життя вже близько 1200 людей, а міста на узбережжі перетворила на суцільні руїни. Тут колись був найбільший у Палу торгівельний центр Рамаяна. Тепер на його місці лише уламки. Будівлю зруйнував землетрус. Конструкції не витримали підземних поштовхів. Він був візитівкою міста, а тепер він похований під землею. Ліквідація наслідків буревію Роза триває в американському місті Фінікс, це в штаті Аризона. Сильні зливи, які накрили регіон у понеділок, спричинили повінь. Дренажні системи з такими обсягами води не опорилися, тож на дорогах утворилися затори, і багато людей опинилися замкненими у машинах. Їх доводилося витягати рятувальникам. За прогнозами метеорологів, найближчими днями дощі не вщухнуть, тому жителям регіону радять відмовитися від подорожі автівками. Український вертольотний загін успішно виконав перший етап бойових завдань у рамках участі в місії ООН у Конго. За останні два дні наші пілоти перевезли десятки миротворців у зону бойових дій з сепаратистами на сході цієї країни. Блакитні шоломи стабілізують ситуацію в районах можливих зіткнень із незаконними бандформуваннями. Ранок на сході Конго. Інженери отримують завдання на сьогодні. Зараз в конголезькому аеропорті міста Гома на сході Конго знаходяться декілька українських Мі-8 в місії ООН та декілька бойових ударних вертольотів Мі-24. Зараз тривають так звані регламентні роботи, тобто перевірка всіх вузлів. Кожну гайку перевіряють бортові техніки для того, щоб через 15-30 хвилин за наказом місії ООН можна було злетіти і виконати бойове завдання. Бортові техніки негайно приступають до виконання. Перевіряю першу ступінь компресора. Лопатки першої ступені компресора на наявність ушкоджень. Перевірка компресором бортової 30-мм гармати. Здебільшого саме її використовують українці для стабілізації ситуації на сході Конго. Інженер укотре перевіряє системи управління. Этот вертолет месяц пробыл на аэродроме Бені, выполнял задачи там, в том числе с боевым применением. Українським миротворцям вертолітного загону тут доводиться працювати у надважких і незвичних умовах. Гориста місцевість, населені пункти над рівнем моря, 1500-2500 метрів. Постійні опади, висока вологість. Африканська специфіка. В здешньому кліматі, де повищена влажність, більше осадків, ніж у нас, нужно следить за этим делом, для того, чтобы электроника не отказывала, все герметизируется у нас. Там місцевий плат вдарив, це і була яма. Ми рихтували. Більшість українських миротворців та їхні вертольоти мають досвід бойових дій із визволення Донбасу. Офіцер Денис показує кілька українських ран на борту нашої бойової машини, яка тепер за міжнародними угодами захищає мирне населення центральноафриканської країни. Ви бачите, заплатки. Которые наложили тоже инженерно-технический состав. Но этот вертолет был вот, имеет на себе тут следы попаданий пули. Важно то, что здесь для инженерно-технического состава, несмотря на то, что все люди прошли через выполнение задач в зоне проведения ООС, все равно они здесь добывают опыт определенный по обслуживанию и восстановлению авиационной техники.
Інша частина українських бойових машин сьогодні виконала завдання Організації Об'єднаних Націй на північ від бази розташування української місії у місті Гома. Зокрема, в районі, що потерпає не лише від нападів місцевих сепаратистів, але й від спалаху епідемії Ебола. За даними української розвідки, за 3 місяці від цієї хвороби загинуло на сході Конго 104 місцевих мешканців. Українські авіамедики, яких доставляють наші вертольоти, здійснюють профілактичні заходи серед населення. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини. Телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. Знову до України. Майже 150 вантажівок скупчилися цими днями на українсько-польському кордоні у пункті пропуску «Краківець». Черга розтяглася на 4 кілометри. Водіям доводиться чекати по кілька днів, аби пройти контроль. Перевізники зазнають неабияких збитків, оскільки не можуть доправити вантажів вчасно. На митниці, переконують, вони працюють у посиленому режимі. За зміну пропускають понад 100 машин. Черги пов'язують зі збільшенням товаропотоку між Україною та Польщею, а водіям рекомендують обирати інші менш завантажені пункти пропуску. Якщо, наприклад, Шегіня не настільки завантажена, Раворуська так само не настільки завантажена, там взагалі зараз немає черг вантажного автотранспорту. Це зовсім інший напрямок. Він більше на Варшавський напрямок, а цей напрямок південної Польщі. Тому всі перевізники так, якби, обирають цей шлях, там і дорога краще, і, ну, і відповідно географічне розташування дає свої. ДТП за участі рейсового автобуса сталося на Прикарпатті. Одна людина загинула, ще 8 травмовані. Аварія сталася сьогодні зранку в місті Долина. Відомо, що пасажирський автобус прямував із Долини до обласного центру, коли в нього врізалися «Жигулі». За попередньою інформацією, водій ВАЗа не впорався з кермуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Від тілесних ушкоджень він загинув на місці. Постраждали також 7 пасажирів автобуса. Їх доправили до лікарні. Стан однієї людини тяжкий. Вона наразі в реанімації. Шкільна трагедія на Черкащині у селищі Чорнобай. Вже третій день лікарі та рідні борються за життя 8-річного Давида Лавріненка. У понеділок хлопчик прийшов до мами на роботу і знепритомнів. Та перед цим устиг розповісти, що його побили однокласники. Докладніше Станіслав Кухарчук. Вже третій день Марина не відходить від ліжка 8-річного синочка. Йому видалили частину селезінки. Мама розповідає, зі школи син прийшов до неї на роботу і майже одразу знепритомнів. Сказав, що його побили. На лиці була, одежа була брудна, тобто він жалівся на біль, тобто на біль в руці сильно. Він майже був в дуже важкому стані. Стан хлопчика вкрай тяжкий, кажуть лікарі. Закрита черепно-мозкова травма. Далі, значить, забій грудної клітини. Далі, значить, закрита травма черевної порожнини. Рука зламана, да, бо це саме перелом луча лівої, це саме в нижній третій. У тому, що Давида побили, бабуся навіть не сумнівається. Перед тим, як знепритомніти, хлопчик назвав імена своїх кривдників. Це 2 однокласники. Онук не раз розповідав, як над ним у школі знущалися однолітки. Був порвати портфель, були порвати зошити у нього. А оце 1 вересня була гематома на вусі. Він школу дуже боявся. І ти каже, бабуся, я стісняюся. Я говорю, ти боїся однолітки, я їх боюся. Давид навчається ось в цій школі. На вході для дітей встановлена скринька довіри, в яку учні кидають для психолога листи з своїми проблемами. Мама Давида не раз жалілася класному керівникові сина. Та підтверджує, інциденти були, але їх одразу залагоджували. Конфліктні ситуації між дітьми бували. Провокатором цих конфліктних ситуацій часто був і Давид. Були проведені бесіди з батьками дітей, з дітьми, і проведені індивідуальні бесіди, і, крім того, групові заняття в класі. За фактом травмування Давида у школі провели службове розслідування. Директор запевняє, версія про побиття третьокласника не підтвердилась. Під час службового розслідування педагоги встановили, ймовірніше за все, трагедія сталася ось на цій конструкції. Зі слів опитаних дітей, Давид заліз на оцю перекладину, не втримався і впав на землю, від чого і отримав численні травми. Ми хотіли поспілкуватися з дітьми, яких Давид звинуватив у побитті, але їхні батьки категорично проти. А от слідчі, які почали кримінальне провадження, їх вже допитали. За зібраними на даний час матеріалами, підтверджуючих фактів про те, що тілесні ушкодження спричинені саме однолітками неповнолітнього, не встановлено. Поки що Давид залишатиметься у районній лікарні. Та щойно медики дозволять, його одразу перевезуть до дитячої обласної. Розповісти подробиці свого травмування малий зможе, як тільки почне одужувати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер». Черкаська область.
Вона мріє ходити, бігати, радіти життю, як усі, а ще збудувати великий притулок для тварин. Однак уже 2 роки Аніта Білей не може відвідувати навіть школу. Чому? Дивіться про це далі в сюжеті. Коли ти біля мене, я нічого не боюсь. Бачиш, ми сильні. Ти мене саме найкраща мама. У листопаді 2016-го Оксана Білей мало не втратила єдину доньку. Коли в Ужгороді обрізали аварійні дерева, на дівчинку впала тополя. Як наслідок, забій головного мозку, багатоуламковий відкритий перелом. Через отримані травми Аніта ледь не втратила ноги. Минуло 2 роки, дівчинка ходить тільки на милицях. У свої 13 перенесла 27 операцій, а нестерпний біль досі не дає спати ночами. Болить голова і моя ніжка. Те, що, ну, якщо в мене болить чуть-чуть, то я це можу витерпіти. Але якщо в мене починає чим більше боліти, то це вже нетерпимо болі. Я починаю плакати, і мама мене заспокоює і дає мені лікарство. Більшість часу Аніта проводить вдома, не ходить навіть до школи, лише мріє знову зібрати ранець і бігти стрімголов на перший урок. Проте змушена йти до суду, адже винні у нещасному випадку досі не покарані. Година очікування і чергове засідання суду почалося. У залі 2 підозрюваних – працівники товариства «Агромікс». Їх притягають до кримінальної відповідальності за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Своєї вини підозрювані не заперечують, однак запевняють, заходи безпеки були належними. Пішки були від школи «Лента» і самого цієї школи «Лента». Чому, згідно протоколу огляду місця подій, немає стрічок? Ну, чесно говоря, я не знаю. Стрічки були. Суд вкотре вже бере перерву, цього разу на 2 дні. Мама постраждалої підозрює, процес зумисне затягують. Представник протилежної сторони наголошує, усе відбувається належним чином. Понад рік, 14 місяців тривало досудове слідство. Тільки, якщо пам'ятаю, 17 січня прокуратура тільки затвердила обвинувальний акт. Ну, а потім справа в суд. Правозахисник Аніти переконаний, винних покарають, а вже потім буде клопотання про моральну компенсацію. Гроші сім'ї Білей вкрай необхідні. Мама з донькою удвох квартиру орендують. І вже майже рік живуть на те, що для них збирають небайдужі. Скільки ще судових засідань доведеться пережити Аніті, перш ніж покарають винуватців, невідомо. Як і невідомо те, скільки ще операцій знадобиться, щоб стати на ноги. Моя мріє стати на ніжку і ходити, бігати, радувати життю, як всі. Інна Томіна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Це страшне. У столиці сьогодні відомі жінки малювали янголів надії заради наших бійців, які воюють на Донбасі за незалежність України. Волонтерський проект підтримала і перша леді Марина Порошенко. Разом з іконописцем Львом Скопом вона розмалювала свою дерев'яну гонту на молену дошку зі старої покрівлі церкви Святого Юри у Дрогобичі. Вже завтра гонти виставлять на благодійний аукціон у стінах українського парламенту. Виручені кошти спрямують на потреби Центру реабілітації ветеранів. Це такий ангел-охоронець з українським віночком, який оберігає, тримає нашу землю Україну. Це ще один приклад, коли ми дійсно пам'ятаємо і цінуємо все, що робить наші герої, захищаючи цілісність і незалежність нашої країни. Другий пам'ятник київській княжні Анні Ярославні встановили у Франції. Бронзову скульптуру, подаровану Києвом, розмістили на площі Сен-П'єр у Тулузі. Перший пам'ятник встановлено у місті Сан-Ліс. Донька Ярослава Мудрого була королевою Франції, дружиною короля Генріха I. Вважають, що серед свого шлюбного посагу княжна Анна привезла і Євангеліє, пізніше відоме як Реймське. На ньому згодом присягали королі Франції. Нобелівську премію з хімії цьогоріч одержали 3 науковців. Це американці Френсіс Арнольд та Джордж Сміт, а також британець Грегорі Вінтер. Половина премії, яка становить близько 1 100 000 доларів, дісталася вченій Френсіс Арнольд за дослідження в галузі спрямованої еволюції та створення нових ферментів, котрі прискорюють хімічні реакції. Це дасть змогу отримати нові речовини, зокрема ліки та екологічне пальне. Ну а другу половину премії між собою порівну поділяють
ділять Джордж Сміт та Грегорі Вінтер. Науковці відзначили за фагове відображення пептидів та антитіл. Цей метод дозволяє виробляти антитіла, які здатні нейтралізувати токсичні речовини та протистояти аутоімунним захворюванням і раку. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі о 20:00. Не пропустіть. А я прощаюся до завтра. На все добре.